Вітаю на телеканалі «Сфера». Випуск новин. В студії для вас працює Ірина Мороз. Інформаційну картину дня очима наших журналістів дивіться далі у випуску. Таке отримали бажане. Мешканці масиву Макарова-Пржевальського зможуть приватизувати земельні ділянки. Це рішення сьогодні на сесії міської ради прийняли депутати. Як відбувалось голосування та які питання розглянули ще, дивіться далі. Знову депутатів міської ради зустрічають під стінами сесійної зали з плакатами в руках. Так, перед початком сесії жителі мікрорайону Макарова-Пржевальського нагадали міським обранцям про свою проблему. Нам обіцяли, що пакетом проголосують на цій сесії, що рішення буде прийнято і перші ті власники, які, тобто всі документи зробили, всі документи в порядку, зможуть приватизувати ці ділянки. Нагадаємо, для вивчення питання масиву була створена робоча група, до якої увійшли депутати усіх фракцій, які є у міській раді. Робоча група з вивчення питання виділення земельних ділянок в районі вулиць Макарова-Пржевальського 4 голосами – Олександр Довжаниця, Володимир Кудрін, Роман Петролюк та Святослав Стельмащук – прийняла рішення, щоб розглядати та приймати рішення з питань надання земельних ділянок у районі вулиць Макарова-Пржевальського окремо по кожній ділянці. Інші депутати утрималися від голосування, проте на сесії більшість міських обранців, включаючи міського голову, була за пакетне голосування. Я буду категоричний в своїй думці, що якщо погоджу, то тільки списком. Тому що якщо із 100 мешканців, там 200, нехай скільки, всі в одних права, всі на одних умовах брали ділянки. І ні з того, ні з цього, 10 ми даємо, а іншим дає, то виникає думка, що ті 10 якось свої питання порішунькали. В результаті 24 депутати зійшлися на рішенні про пакетне голосування, тож 117 людей стануть повноцінними власниками своїх земельних ділянок в масиві Макарова-Пржевальського. Окрім цього, до міських обранців звернулися мешканці будинку по вулиці Короленка, 3. Люди скаржаться на кафе-бар «Джем», стверджуючи, що там завжди шумно і плюс до цього власник збирається будувати, на їх думку, нове приміщення. Воно і так розміщено, в принципі, 5 метрів від будинку. От сьогодні він вже там майже вивозить будівельну техніку. Сьогодні вже поставив металічні ці, щоб заливати, в принципі, певні якісь, будемо казати, будівельні конструкції. То я би просив, тому що у нас є підписи, вчора збиралися люди біля будинку, я передам їх Володимиру Євгеновичу. От прийняти якесь кардинальне рішення, щоб це будівництво зупинити. Натомість міський голова зазначив, що вже намагалися вирішити дану проблему, але наразі безрезультатно. Тому, на його думку, варто звернутися до юристів за допомогою. Історія цього будівництва була наступним чином. Ми йому відмовили спочатку на містобудівній умові. Він подав в суд. Суд призначив нам видати насильно. Ми відмовили, тоді вівсянику вкліпали штраф за те, що не видає. Подали в суд на вівсяника, і вівсянику присудили видати. Тому якщо щось створювати, то треба щось обґрунтовано юридично, бо просто походити, поговорити, це не має смислу. Чи владнають ситуацію, покаже час. Наразі депутати пішли на зустріч людям. Крім того, на сесії розглянули питання пенсіонерки Антоніни Демчук, яка проживає в гуртожитку за адресою Відянська, 10. Нагадаємо, на попередньому засіданні жінка вимагала, аби їй надали квартиру, чи хоча б з 3-го поверху переселили на 1-й і створили відповідні умови. Натомість депутатська група вирішила це так. Оскільки гуртожиток є приватною власністю, власне гуртожитку не встановлений, а у комунальній власності місця немає вільних квартир, депутатська група вирішила встановити особисту душову кабіну для пані Демчук, встановити окремий лічильник обліку електроенергії, надати можливість розміняти кімнату з 3-го на 1-й поверх та рекомендувати власникам гуртожитку надати дозвіл на приватизацію кімнати за кошти власників. Проте таким рішенням жінка залишилася не дуже задоволена. Вона наполягала, аби їй все-таки дали квартиру. Натомість очільник міста зазначив, Антоніна Демчук по списках 1709 в черзі на квартиру. Тому допомогти їй ніяк не може. Любов Данче, Роман Шикунець, випуск новин.
У Рівному буде створено велопатруль. Для цього з міської скарбівні вже виділено 100 тисяч гривень. Чи є у нашого обласного центру потреба в поліцейських на велосипедах та коли їх можна буде побачити на вулицях Рівного? Дивіться далі. У Рівному з'явиться 4 велопатрулі. Для цього з міського бюджету передбачено 100 тисяч гривень. Кошти підуть на закупівлю велосипедів, необхідної амуніції та аптечок. Загалом велопатрулі працюють вже в більше ніж 10 містах України. Вони ефективні в парках, паркових зонах, скверах. Дуже зручно, коли великий парк патрулювати, тому що не завжди нас доженеш якогось порушника, злочинця, пішки. Та й окрім того, неможливо осягнути всю територію. А так можна безшумно, тихо, швидко і порушника будь-якого переслідувати і зловити. І це досить показало ефективні результати в інших містах. Для того, аби патрулювати місто на велосипедах, копам доведеться пройти ще додаткове навчання, продовжує Оксана Юрченко. Патрульні, які будуть на цьому задіяні велопатрулі, мають пройти спеціальне тренування, отримати сертифікати. До речі, зараз усіх сертифікат має лише начальник управління, тому що в Києві якраз він і проходив це тренування. З'являться вони, як тільки будуть закуплені велосипеди та необхідна амуніція, а патрульні отримають відповідні сертифікати. Швидше за все, на копів з велосипедами рівняни можуть чекати вже весною. Владислава Стецюк, Євген Мирончук, випуск новин. Новий дім для малечі у селі Ремчиці, що на Сарненщині, відкрили дошкільний навчальний заклад «Сонечко». Завдяки спільним зусиллям сільського голови, районної Рівненської обласної ради, цей садочок вдалося збудувати за декілька років. Отож, як обживається малеча на новому місці, бачила наша Любов Данча. Просторі класи, новенькі парти, книги, ліжка, шафи, іграшки та й загалом усе тут нове. В селі Ремчиці, що на Сарненщині, відкрили дошкільний навчальний заклад «Сонечко». Це довгоочікуваний садок для батьків та дітей трьох сіл. Дуже гарно. Що саме? Все, робота. Гарно, все вставимо. Інтер'єр. Ну, дуже гарно, дуже. Ми дуже раді. Задоволені. Да, дуже задоволені, що буде нашим діткам комфортно. Красиво. Дуже задоволена, що відкрився тут садочок. Раніше тут не було. Хочу всім подякувати. От в цьому дуже гарно, дуже чисто. От дуже дітки задоволені, що відкрився садочок. Наразі до садочку влаштували вже 30 дітей. Це дві групи. Проте у закладі навчатимуться і першокласники, зазначає завідуюча. На першому поверсі в нас розміщений один клас, ми віддали під школу. І група короткотривалого перебування – це п'ятирічки, називається у нас «Зірочки». Там буде навчатися 11 діток. Ну, це тільки цього року. На наступний рік у нас діток більше, більше і більше є. На другому крилі, на лівому крилі, у нас ігрова музична зала і приміщення віддали також під другий клас під школу. Реконструювати дошкільний навчальний заклад розпочали у 2012 році. До цього він був у занедбаному стані, адже припинив свою діяльність ще в радянські часи, розповідає сільський голова. Потреба у дитячому садочку виникла вже давно. Він у нас на території села був, але занепав, і в 2012 році розпочалась його реконструкція. За ці роки освоїли майже 7 мільйонів гривень і звели оцей прекрасний садочок. Всі ці кошти впродовж 4 років надавали меценати, виділяли сільського, районного та обласного бюджетів. До слова, за минулий рік у селі народилося більше 100 дітей, тому потреба в дошкільному закладі очевидна. Це вже 5-й рік, як завдяки принаймні кооперації як самої сільської ради, яка виготовила проектно-кошторисну документацію, так і одного з народних депутатів попереднього скликання, який родом із цього села, він також вибив з державного бюджету 3,5 мільйона гривень. В тому числі і місцевого районного бюджету, і, звичайно, обласного. Ми виділили буквально і на останній сесії 500 тисяч, а загальна сума з обласного бюджету – 1 250 000 на цей садочок. Також представники обласної влади зазначають, Рівненщина активно відновлює як дошкільні навчальні заклади, так і школи та інші комплекси. Тільки по Сарненському району за цей рік
І буде вже розпочато будівництво спорткомплексу. Аналогічно йде реконструкція дитячого садочка в Степані. Будується друга черга школи в Тинному. Іде реконструкція школи у селі Карпилівка. В тому числі зараз чекаємо, проходить експертизу проектно-кошторисна документація в школі Цепцевичі, де дуже велика потреба є, де школа розрахована на 250 дітей, а насправді в три зміни діти навчаються. Тобто прогрес в тому є, ні в які роки так багато не будувалося, як в цьому році. Що ж, до садочку у селі Ремчиці на відкритті батьки і діти змогли вже оглянути заклад та познайомитися з вихователями. Тепер малеча з нетерпінням чекає, коли вже розпочнуться заняття. Любов Данча, Роман Шикунець, випуск новин. І робоче місце голови Рівненської обласної ради нарешті розпломбували. Так, ухвалою суду було знято блокаду кабінету голови обласної ради, яка тривала з квітня. Працівники апарату зірвали пломби, але потрапити в кабінет очільника ради буде можливо після заміни замків. Нагадаємо, навесні обидва претенденти на цю посаду – Олександр Корнійчук та Володимир Ковальчук – не могли дійти спільної згоди, хто ж саме має працювати в приміщенні. А зрештою, відтепер там можна буде побачити нового керівника – Миколу Драганчука. Мирні зібрання хочуть підпорядкувати закону. За вчасне повідомлення, дозвіл від місцевої влади, особисті дані всіх демонстрантів. Всі ці речі народні депутати прописали у проєкті закону про гарантії свободи мирних зібрань. Втім, деякі норми таки викликають багато запитань. Які саме? Дивіться далі. Мирні зібрання на сьогодні, напевно, найпопулярніший та безновинний спосіб боротьби за своє право чи власну думку. Якщо щось не влаштовує, відразу на акцію. І найчастіше влада таки реагує на подібні заходи. Таким чином, організація мирних зібрань вимагає узаконення. Наразі вже підготовлений проект. Втім, він вже містить чимало суперечностей. Зокрема, те, що органи місцевого самоврядування мають надавати дозволи на організацію мирного зібрання. Юристи ж вважають, що задля уникнення маніпуляцій достатньо і повідомлення про намір від демонстрантів. Місцеві органи самоврядування можуть, зважаючи на нечіткість трактувань закону, про які говорилось раніше, по-своєму трактувати норми того чи іншого закону і застосовувати його на власний розгляд. Це може бути загрозою і конфліктною ситуацією. Окрім того, про організацію мирної акції місцеву владу потрібно повідомляти за 48 годин. Цей пункт у проєкті закону серед учасників круглого столу викликав неодностайність. Потрібно перенаправити транспорт, потрібно поліції скласти нові графіки чергування, потрібно людей в необхідних випадках, можливо, відізвати з відпусток чи з інших заходів, тому що це серйозний комплекс з метою забезпечення конституційних прав всіх громадян, які проживають в місті, а не лише тих, які хочуть провести це зібрання. Організатор мирного зібрання зобов'язаний надати для місцевої влади повну інформацію про свою персону, зокрема прізвище, ім'я по батькові, домашню адресу, номер телефону і за наявності електронну скриньку. Як на мене, це є дуже істотне обмеження потенційне право на вільне вираження думок, тому що якби ми говорили про якесь таке ідеальне, знаєте, суспільство, де влада і громадяни стоять завжди на полі однодумців, де немає там критики влади, так тоді може це була б така допустима норма. Влада завжди має прерогативу насильства. Неоднозначно цей проект закону сприймають і правоохоронці, оскільки у ньому не зазначено конкретної поведінки працівників поліції під час мирної акції. Ми повинні робити тільки те, що передбачено законом, чітко визначено законом. Тобто ми свої діяльності керуємося імперативним методом правового регулювання. Як воно, теж можна повернути до самого поняття, що таке насильство, і ще до інших багатьох питань, як воно буде визначити, це поки залишається відкритим. Як бачимо, традиційна для нашої країни картина – неоднозначні закони, відповідно, неоднозначна поведінка, а у результаті – непрогнозовані наслідки. Заразом широке коло для маніпуляцій, зазначають експерти. Вікторія Бондар, Євген Мирончук, випуск новин. Історію пишуть чорнилом, а творять кров'ю. Сьогодні в Міжнародному економіко-гуманітарному університеті говорили про історію української державності під час всеукраїнської науково-практичної конференції. Захід приурочили 25-річчю проголошення незалежності України і об'єднали найзмістовніші дослідження та думки істориків. Більше про це далі. Вітаємо!
Шлях України до державності та самоідентифікації довгий, тернистий, з численними втратами. Історики кажуть, просто проголосити незалежність недостатньо. Держава сама має стати незалежною. Тож цей процес триває і досі. Анексія Криму, військовий конфлікт на Сході – це сучасні реалії становлення нашої державності. Проте не слід забувати і про витоки та початок. Саме про це й говорили під час науково-практичної конференції в МГУ. Наша історія, вона досить глибока, досить об'ємна і досить велична. Проте, наскільки ми добре її знаємо, наскільки ми маємо власне українську історію, в цьому виникає велике дискусійне питання в середовищі істориків. Я хочу зазначити, що Київська Русь, ми так знаємо всі і розуміємо, що говориться про те, що Київська Русь була тим фундаментом, з якого власне розпочалося зведення української державності. Принаймні так повідомляє про початки державності на території України офіційна історіографія. Проте дослідники не оминають увагою більш ранні періоди формування цілісної України. Якщо досліджувати усі аспекти формування державності, стає очевидно, що наша незалежність – це величезна воля і прагнення народу, а також зусилля і втрати. Великий шлях пройшла українська нація, український народ, щоб здобути нарешті свою державу. Особливо трагічним цей шлях і таким жертовним він був у 20-му столітті. Тому що це і перша спроба створення української держави в 1917 році Української Народної Республіки, і потім захист цієї держави аж до 1921 року, все це тривало, на жаль, закінчилося невдачею. Потім з 1917 до 1930 років йшла боротьба, продовжувалася ця боротьба за цю державу, різні формування повстанські, різні організації українські, національні, які намагалися все-таки самостійність утримати. Пізніше була Карпатська Україна, пізніше була Друга світова війна і ті спроби, які були в роки Другої світової війни. Ну і нарешті кінець 80-х, початок 90-х років, Народний рух України і мріяний 24 серпня 91-го року, потім 1 грудня 91-го. Ту незалежність, яка дісталась нам мирним шляхом, нині продовжують відстоювати хлопці на Сході вже із зброєю у руках. Дуже важливо про це пам'ятати і об'єднатися навколо спільної мети, вважають в МГУ. Саме тому і організовують подібні заходи. Ми вважали за необхідне, перш за все, віддавши шану тим захисникам батьківщини на Сході України, провести цю конференцію, згадати їхні імена, згадати тих всіх, хто боровся за Україну в попередні часи. І, власне, така конференція, на якій сьогодні присутні багато наших друзів з інших університетів, направлена на виховання молодого підростаючого покоління в патріотичному дусі. Ірина Мороз, Євген Мирончук, випуск новин. У Рівному буде козацький фестиваль. Провести його планують на свято Покрови 14 жовтня у козацькому таборі Гайдамаки. У планах фестивалю – презентація комплексної ігрової системи підготовки «Козацький грай», показові виступи учнів шкіл бойового гопака та спасу, різноманітні забави, виступи, кухня і майстер-класи. І вже з 1 листопада українцям, що досягли 14-річного віку, почнуть видавати пластикові паспорти громадянина України замість паперових книжечок, що були раніше. Про це в ефірі нашого телеканалу розповіла очільниця обласної міграційної служби Лілія Драбчинська. Далі пряма мова. Якщо зараз ми видаємо паспорт з 16 років на 10 років, то з листопада місяця видаватимемо 14-річним на 4 роки, а з 18 вже видаватиметься паспорт на 10 років. І перше ця ID-картка буде безоплатною. Комусь такі нововведення прийшлись до вподоби, а комусь навпаки. Ось цього чоловіка в центрі міста з мовчазним протестом зустріли наші журналісти. Наразі це всі новини. Більше інформації шукайте на нашому сайті, аби тримати руку на пульсі всіх подій. Побачимось!